Це декілька важливих засідань судових. Йдеться про засідання щодо російських військових, зокрема російського снайпера. Їх всіх цих військових обвинувачують у воєнних злочинах. За цими справами треба стежити, і це вправно робить медійна ініціатива «За права людей». Журналіст цієї ініціативи Артур Пріхно з нами на зв'язку. Пане Артуре, мої вітання. Вітаю. Ви відстежуєте всі ці судові засідання. Як все це відбувається? Для початку розкажіть, наскільки насичений цей останній тиждень в цьому році цими засіданнями. Попрошу так оглядово, без подробиць, а потім детальніше обговоримо. Так, справді, ми відстежуємо судові процеси щодо війни. Щотижня ми готуємо анонси цих судових процесів, за якими потрібно і важливо стежити. І, зокрема, цього тижня ми фіксуємо певне зменшення цих процесів. Можливо, це пов'язано зі святами. Ось, але, тим не менш, вчора я особисто був присутній на трьох таких судових процесах. Дві справи стосуються українських посадовців, яких обвинувачують у співпраці з ворогом. І одна справа стосується російського снайпера Олега Ілліна. Дійсно, фіксуємо, що в усіх трьох процесах, на жаль, не було суттєвого прогресу. Два засідання відклалися, одне через відсутність судді одного із членів колегії, а другий процес відклався через відсутність прокурора. А от у справі щодо колишнього працівника СБУ в міста Херсон, то засідання відбулося, можна сказати, але адвокат обвинуваченого заявив відвід судді і, по суті, так нічого не змогли розглянути в суді. Ось таким чином. І насправді я хочу сказати, що це така доволі практика типова для судів, багато відкладень, враховуючи ще і сучасні реалії, скажімо так, коли через відключення світла відкладаються засідання, через сигнал повітряної тривоги, але тим не менш продовжуємо стежити, ходити ці судові процеси і здійснювати такий громадський контроль. А ви згадували про те, що на одному засіданні не було судді, на іншому прокурора. А там були поважні причини? Чи ми бачимо те, що і повторювалося останніми роками до початку повномасштабного вторгнення, що не дуже то й бажання в деяких справах було рухатися швидко? Не так процедури складні, як бажання відсутні? Дійсно складно судити, тому що, наприклад, в тій справі, де не було прокурора, прокурор не повідомив свою причину неявки в судовий процес. Та справа, яка от з приводу Ілліна, там, як нам повідомили в суді, слідчий суддя, член колегії, захворів. І так вийшло, що процес відклали. Загалом, дійсно, багато відкладень, багато затримок у цих процесах. Є процеси, за якими ми стежимо, які передали там до суду з 15-го року. І вони досі тривають, бо є когорта справ, які стосуються подій після 24 лютого, але ж є ще величезна кількість справ, які до 24 лютого, бо війна з 14-го року у нас триває. І ці процеси трошки зависли, скажімо так, у судах. Ось про причини це вже, я думаю, окрема тема, чому так відбувається. Зрозуміло. З цим тепер давайте по справах пройдемося. Власне, про цього москаля одного, російського снайпера Олега Ілліна, його звинувачують у воєнних злочинах. По-перше, найцікавіше питання, він затриманий був, чи це все-таки заочне провадження і, власне, суть справи цієї? Це заочне провадження. Він, наскільки нам відомо, не затриманий. Його визначили, наскільки я пам'ятаю, його особу встановили журналісти. І, власне, цей снайпер, його обвинувачують у вбивстві цивільного мешканця на Київщині. Він вбив чоловіка, який просто повертався додому. Цей чоловік не мав жодної зброї. Тобто, абсолютно цивільний чоловік. І за даними обвинувачення, саме цей снайпер вистрілив в нього. Ось цей судовий процес дійсно відбувається заочно. Наскільки я знаю, там ще не було проведено підготовче засідання. Поки що чекаємо на те, щоб почався цей процес. Наскільки мені відомо із інших процесів заочних, як це відбувається в судах, щоб спочатку такі особи
оголошуються в розшук, їх повідомляють про судові засідання через засоби масової інформації. Ну, це за КПК така процедура. І далі потім визначається, суд визначає, чи проводити судове засідання, спеціальне судове засідання, тобто заочне. І потім починається сам процес по суті. Тобто це сама собі по собі процедура така тривала. Ось. І ну, таким чином да, будемо чекати на розгляд по суті. Ой, це ще довга історія, на жаль, але треба пройти всі ці етапи. Дуже цікаво мені також почути подробиці про справу інженера-конструктора авіазаводу Антонов. Я так розумію, що він зливав якісь дані певні росіянам. Ну, це ми так не можемо говорити, тому що триває судовий процес. Звичайно, він обвинувачується у тому, наскільки я зрозумів цього засідання, знову ж таки, його обвинувачують не в тому, що він зливав дані, а в тому, що він агітував підтримував війну, скажімо так. І саме суть обвинувачення зводиться до того, що він поширював в соціальних мережах, поширював деякі фотоматеріали. Власне, поки що сказати більше деталей дуже складно, тому що там триває підготовче засідання, і ще воно так само не пройшло. Перша спроба була, наскільки я знаю, десь місяць тому збиралися засідання, ось підготовче не провели, і тепер знову ж таки відклалося через відсутність прокурора. Ця справа, ну, в принципі, таких справ доволі багато щодо українських службовців, яких там обвинувачують у таких злочинах. І, власне, ще до всього обвинуваченого у цій справі Ширинкіна його також обвинувачив ну, у тому, як встановило слідство, що він нібито просив громадянство президента Росії, російське громадянство. Сам Ширинкін це заперечує, свою вину він не визнає і говорить, що насправді його якби підставили і що він жодних таких дій не вчиняв. Тому цікаво дивитися буде на докази. У будь-якій з цих справ буде цікаво дивитися докази. І ми завжди, коли ми приходимо в судове засідання, ми не очікуємо там якогось там швидкого засудження когось чи ще щось типу цього. Але ми чекаємо на якісний судовий процес, на якісні докази прокуратури. І хочемо бачити і показувати це суспільству, чим доводиться ця вина. Дуже слушно зробила зауваження. Поки немає рішення, ми не можемо стверджувати, що робив чи не робив там той чи інший обвинувачений. Тут, власне, доречніше казати за версію прокуратури, мабуть. Ось таке формулювання. Буквально 3 хвилинки. Ви згадували ще про справу колишнього працівника СБУ, правильно, в Херсоні? Що відомо про цю історію? Так, це колишній працівник СБУ Олексій Сидорович, якого обвинувачують в державній зраді. Його обвинувачують у тому, що він нібито збирав інформацію про суспільно-політичну обстановку в Україні і співпрацював з ФСБ, передавав цю інформацію в ФСБ і нібито отримував за це кошти. Знову ж таки, вперше вдалося вчора побачити самого Сидоровича в суді. Він там триває підготовче судове засідання, і власне мали йому продовжувати запобіжний захід вчора, тому що діючий запобіжний захід закінчується в нього саме тримання під вартою, закінчується 6 січня. Сам Сидорович багато не говорив у суді. Він лише на запитання журналістів сказав, що він так само не погоджується з версією обвинувачення, що він не визнає свою вину. А от його адвокат незадоволений був тим, як був визначений суддя у цьому процесі, і він заявив судді відвід. Ну, власне кажучи, така доволі часта ситуація, коли напередодні запобіжного заходу, продовження запобіжного заходу оголошується відвід судді, щоб відкладалося засідання. Але тим не менш час залишається ще, і я думаю, там буде ще проведено судове засідання після розгляду цього відводу.
Дякую вам дуже. З нами на зв'язку був Артур Пріхно, журналіст та медійної ініціативи «За права людини, за права людей». Ми говорили про судові засідання. Це може здаватися важко, це може здаватися довго, але ми мусимо стежити за такими важливими засіданнями, бо громадський контроль завжди має бути, тим паче в таких важливих справах, де фігурують російські військові, яких обвинувачують у воєнних злочинах, чи колаборанти потенційні, чи реальні там. Формулювання треба підібрати вдале для цього, адже поки нема рішення, немає